Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку, пане Вадиме. Вітаю вас. Ну, давайте розпочнемо з цієї несподіваної події цього ранку. На вашу думку, що це може бути з Кримським мостом знову? Ну, він стомився, що тут може бути. В даному випадку станом на зараз вже зрозуміло про те, що як мінімум один прильот пошкоджено. Ви вже сказали, що це зі сторони Краснодарського краю. Станом на зараз перекритий повністю рух як залізничного транспорту, так і автомобільний переїзд. Поки що до кінця не зрозуміло, тому що сказано тільки про те, що було два вибухи в районі третьої ночі. Але що це було? Це була вибухівка, це були закладення, це була вибухівка, чи то це були удари якихось ракет, поки що росіяни не сповідомляють. Більше інформації з цього приводу нема. Але можемо точно сказати, що станом на зараз і на найближчі кілька діб точно буде паралізовано рух цим мостом. Ну, а для нас найважливіше, щоб був паралізований залізничний рух. Якщо справді залізничний рух буде паралізовано, це, звичайно, різко ускладнить будь-яку логістику російським військам по постачанням фактично всього, що можна постачати через Кримський півострів. Ну і не тільки російським військам, тому що громадянам Російської Федерації, зокрема, вже рекомендують їздити в об'їзд, зокрема, через частину окупованої Донецької області, Херсонської, Запорізької, в об'їзд. Такий шлях. Якщо дозволити, це насправді, це вже викликало просто бурю з криків і стогонів зі сторони російського сегменту телеграм-каналів. Тому що, в принципі, як написав один із пригожинських каналів, вони просто прямим текстом сказали, що якщо вас не достали сторми, то тепер вас дістануть хаймерси. Тому що, чесно кажучи, ну, уявити собі, щоб людина при пам'яті поїхала зараз через Донецьку і Запорізьку області до Криму на відпочинок, ну, це, чесно кажучи, треба бути просто божевільним. І з цієї точки зору, звичайно, дуже добре, що в Росії дуже оперативно їхні телеграм-канали почали просто знущатися над Мінтрансом Російської Федерації, який це запропонував, і взагалі над російською владою. Чесно кажучи, я давно не бачив, щоб настільки прямим текстом звинувачували і сміялися із російської влади. Уже з'явилися цілий ряд мемів, починаючи від того, що на запитання, як вирішити питання Кримського мосту, відповідь: треба черговий раз убити Залужного і Буданова. Ну, віртуально вбити, мається на увазі, як це вони обіцяли там кілька місяців, пару тижнів тому. І закінчуючи прямими історіями про Путіна, про те, як бояться його розбудити, для того, щоб сповістити, що черговий раз Кримський міст стомився. Вочевидь, для росіян на Кримському півострові все традиційно по-домашньому, так, і ті варіанти, які їм пропонуються. Чи співпадіння те, що ця подія сталася в день закінчення зернової ініціативи, на вашу думку? Як може викручувати ось цей важіль Російська Федерація? У нашому ефірі лунало припущення від Сергія Брачука, що Росія це може використати як елемент шантажу на можливому скликаному засіданні Радбез ООН. Ну, в принципі, ми можемо чітко говорити про те, що росіяни не хотіли продовжувати зернову угоду, і з того, що можна було розуміти, сьогодні, якби навіть не відбулося того, що всюди відбулося на Кримському мосту, росіяни б заявили про те, що вони не збираються продовжувати зернову угоду, тому що вони поставили вимоги, які на сьогоднішній момент неможливо просто реалізовувати. Тому, з моєї точки зору, це особливо не впливатиме на рішення Росії, яке і до того було прийнято, і, в принципі, росіяни говорили про те, що вони поки зернову угоду продовжувати не будуть. Тут дуже цікаво буде подивитися на подальшу реакцію Туреччини, тому що минулий раз, коли росіяни не хотіли продовжувати зернову угоду, Туреччина просто на 3 дні зупинила митне оформлення товарів так званого сірого імпорту до Російської Федерації. І після цього росіяни змушені були продовжити зернову угоду. Тобто зараз буде дуже цікаво подивитися, як Туреччина буде себе поводити і чи повторить вона попередній цей фінт, який вони робили із митним оформленням сірого імпорту для Росії. Ваша правда, будемо спостерігати уважно.
Так, пане Вадиме, давайте перейдемо від цієї теми до більш глобальних наших завдань, які Україна перед собою ставить. І, зокрема, це майбутнє України в НАТО. Ось ці результати саміту вільнюського, як ви особисто оцінюєте, що ви бачите головним здобутком України за результатами цієї зустрічі? Ну, ведь є два моменти, на які я хотів би звернути увагу. Перший дуже важливий момент – це те, що Україні були надані гарантії подальшого фінансування України і постачання зброї на найближчий період. Те, що фактично всі країни НАТО в своїх бюджетах будуть тепер закладати рядок допомоги Україні, і було прийнято рішення про те, що світ, м'яко кажучи, не стомився від цієї війни, а продовжує повністю підтримувати Україну – це головний наслідок цього саміту. У мене не було ілюзій з приводу того, що нам дадуть чітку дату вступу до НАТО. І тому я вважаю, що те, що нам вдалося добитися саме таких гарантій, це величезний плюс. Інший момент, який дуже важливий для нас, це те, що в листопаді місяці Європейський Союз буде приймати рішення про план дій щодо вступу України до Європейського Союзу. І зараз наша ключова задача ні в якому разі не займатися, не ставати в позу ображеного, а реально почати працювати над тим, щоб наприкінці цього року ми отримали вже справді план по вступу України до ЄС. Тобто це зараз ключова, з моєї точки зору, задача нашої дипломатії і поступово почати готуватися до наступного саміту НАТО, який відбудеться в наступному квітні в Сполучених Штатах Америки. Тому я б сказав, що результати цього саміту – да, ми хотіли більшого, але ми отримали достатньо багато і, можливо, максимум з того, що можна було отримати в цих умовах. Ну що ж, дякуємо за вашу оцінку. Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього, був з нами на зв'язку.